На вулиці Дружби у Тернополі планують замінити верхній шар асфальтобетонного покриття та бордюрний камінь у межах зупинки. Громадський та приватний транспорт курсуватиме за звичним маршрутом. Лише під час асфальтування дороги, а це максимум на 4 години, рух транспорту там перекриють. Зробити це планують наступного тижня. Ділянка не складна. Часткове перекриття забезпечує повний проїзд як громадського транспорту, так і власних транспортів. Штанга контактної мережі влізається в межах виконання робіт, так що тролейбуси будуть ходити по звичному маршруту. Єдина буде складність – це під час асфальтування нижнього і верхнього шарів. Ще раз повторюся, ділянка легка для асфальтування, і тут вулиця буде перекрита, про що ми повідомимо додатково, в день на 4-5 годин, не більше. Перекриють вулицю Дружби наступного тижня на кілька годин не в час пік, тобто з 10 ранку до 14. Незручностей для тернополян не буде, кажуть комунальники. Про точну дату і час перекриття оголосять на сайті Тернопільської міськради. Загалом ремонт вулиці Дружби планують завершити до кінця наступного тижня. Далі розпочнуть ремонтувати тролейбусну. Це складніший трошки об'єкт, це розворотне кільце примикання до Будного і до заїзду до електротрансу. Там трошки буде важче, але ще раз говорю, ми з управлінням транспорту согласували, тролейбуси будуть розвертатися на території, виїжджати по кругу, проблем не буде також. Ну, там трошки довше робота, там і об'єми. Тут на вулиці Дружби 2 мільйони 800, а тролейбус натягне близько 5.